Він з дитинства мріяв стати військовим. Втім, сталося це лише під час повномасштабної війни. Нині 26-річний Марк – аеророзвідник 406-ї окремої артилерійської бригади військово-морських сил ЗСУ. Я офіцером хотів бути, я подавав декілька навчальних закладів військових, хоча більше хотів на танкіста поступити в Харків. Марк родом із Запоріжжя. Після закінчення школи вступив до Черкаського інституту пожежної безпеки. Каже, потім у 2019-му за власним бажанням поїхав працювати у селище Мангуш, що біля Маріуполя. Підійшов до начальника курсу, кажу, ну, я хочу в Донецьку область. Я хотів там брати участь в військових діях, там, ну, у мене патріотичні думки всі були оці, і що ж я і в тому числі поступав. Ну, і я думав, як, що, як мені потрапити там кудись в зону бойових дій. Марк працював начальником караулу. Коли ж почалася повномасштабна війна, зустрів її в Маріуполі. Ну, я, в принципі, був готовий одразу. У мене валіза з 19-го року, як я на роботу прийшов, була готова. Я одразу розумів ще з бозна яких років, що, ну, якщо що, то в Маріуполі там буде прям жесть. Опинившись в окупації, Марк доєднався до місцевих волонтерів. Розповідає, допомагав розбирати завали, з-під них рятував людей та тварин, видавав їжу і ліки. Підприємці там або якісь люди просто приносили їжу, яку могли там, щоб на випадок, якщо треба буде там роздавати, допомагати. Ну, якби допомагав з цим. Потім вони мене попросили, ну, треба налаштувати якусь охорону там від мародерів. Згодом у волонтерський центр поцілив ворожий снаряд. Марк каже, поступово Маріуполь ставав безлюдним, без світла, тепла та зв'язку. Окупанти обстрілювали місто щодня, частіше авіабомбами, розповідає чоловік. Марк каже, були випадки, коли і він міг загинути. Я проходив повз 66-ту школу і якраз в неї прилетіло. І от якраз на той період, як там хвилинку-дві, що він мене затримав, я якби проходив, я був би якраз біля цієї школи по часу, коли прийшло туди. Ну, там школу розірвало, ну, якби по три поверха пробило. З кожним днем ставало все важче перебувати в окупації, розповідає Марк. Тому вирішив виїжджати до рідного Запоріжжя. Каже, довелося їхати більше доби попутками та під обстрілами. 18 березня 2022-го Марк нарешті побачив батьків. Мама якраз там зустрічала мене. Вона, ну, я виходжу з машини, вона побачила, кричить, там, о, Марік, ну, там, я поки зайшов, забіг. Ну, обіймались. Ну, мама, звісно, я пам'ятаю, за ці от тижні, що там не було зв'язку, звісно, дуже різко змінилась, ну, як сказати, як постаріла. Ну, прям сильно це вплинуло. Після виїзду Марк оговтувався від пережитих подій. У Запоріжжі продовжив працювати в ДСНС, втім, згодом долучився до лав ЗСУ. З липня 2022 року чоловік служить оператором БПЛА. Нині – на запорізькому напрямку. Дуже схоже на ДСНС, тільки тут уже воюєш з автоматом, а не з вогнем. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.